Дорогі наші випускники бакалаври, любі мої бджолята, бджолині, бджоли, вас вітаю я, ваш пасічник і вся наша вчена рада Національного університету Острозька академія. Як відомо вам, ми планували провести конвокацію 22, тобто церемонію вручення дипломів, урочисто, лице в лице, очі в очі, душа в душу. Ми хотіли потиснути ваші руки, ми хотіли відчути биття ваших сердець. І найважливіше, ми хотіли передати вам свою повагу і нашу неймовірну любов до вас. Але ця жорстока, ця несправедлива, ця мародерча війна з боку агресора не дає можливості нам провести цей захід. І ви отримаєте дипломи в іншому ракурсі, в іншому плані. А ми думаємо, вся вчена рада і весь колектив Острозької академії, ми думаємо, ні, ми впевнені. Ні, ми переконані, що всі ви, шановні бакалаври, здасте свої документи на магістерські програми вашої альма-матер. Війна закінчиться, буде мир, буде перемога, це аксіома. І ви зможете вступати в іноземні університети. Вас попереду ціле життя. Ви зможете отримати ще багато магістерських програм. Однак зараз, як ніколи, Острозька академія потребує вас. І зараз, як ніколи, ми чекаємо від вас підтримки. Ми впевнені в тому, що ви підтримаєте свою альма-матер. А зараз вас хочуть привітати ще ваші декани, ваші директори, наші проректори і члени вченої ради. Дорогі бакалаври 22-го року, щиро вітаю вас і хочу, щоб ви пам'ятали, що бути частиною академічної спільноти Острозької академії – це на все життя. Тому любіть свою альма-матер і Україну. Любі випускники, я переконана, що скоро ми з вами зустрінемося усі разом, коли ви станете магістрами, і ми проведемо такий захід, що наш університет стане номінантом Книги рекордів Гіннеса. І захід цей буде присвячений нашій перемозі. Перемозі нашої української держави, нашого українського народу. Слава Україні! Віват бакалаврам! Дорогі студенти, на долю кожного покоління випадають важкі випробування. Зараз такі випробування випали на вашу долю. Ви отримуєте диплом в умовах війни. Але я сподіваюся, що рано чи пізно ця війна закінчиться. Я бажаю вам мужності, бажаю спокою, і щоб ви спокійно і мужньо пережили всі труднощі, які випадуть на вашу долю. Дорогі наші бакалаври, ми інвестували в вас найкращі свої інтелектуальні ресурси. А тепер просимо вас, повертайтесь в Україну, залишайтесь в Україні, служіть Україні, любіть Україну, будьте вдячні своїй альма-матер. RGL love you. Дорогі випускники та випускниці, зберігайте ауру інтелігентності, освіченості та гуманітарності на все своє життя. Щиро вітаю. Дорогі студенти, дорогі випускники, війна – це не найкращий час для життя, але життя не зупиняється. Ми чекаємо вас в Острозькій академії завжди, коли буде ваша воля відвідати цей заклад. Ми любимо вас, ми бажаємо вам щастя в усіх його проявах. Віват, академія, вівант, випускники. Дорогі бакалаври, вітаємо з отриманням першого бакалаврського рівня і бажаємо вступити на омріяні магістерські програми. Острозька академія, університет реалізації мрій, чекає вас. Любі градуанти, креативте, творіть, ризикуйте, але ризикуйте з холодним розумом, з любов'ю до України, з Богом у серці. Вітаю вас! Шановні бакалаври, велика українська письменниця Ліна Костенко сказала, що кожен фініш – це, по суті, старт. Тож бажаю вам стартувати впевнено. Чекаємо вас всіх на магістерських програмах. Дякуємо, до зустрічі! Ура! Ми – бакалаври. На жаль, чутно в моєму голосі трішечки суму, адже проминуло 4 незабутні роки навчання. Життя в академії, життя з-поміж студентів, з-поміж викладачів і з-поміж усього виру, у який ми потрапили.
Я хочу побажати нам продемонструвати свою ерудованість, обізнаність, культуру і, звісно ж, людяність. Адже спудеї і спудейки Острозької академії мають ці якості. Я бажаю, щоб ми були як риба у воді у своїй сфері, відчували себе сильними, впевненими і справжніми патріотами і патріотками України. Слава Україні! Слава нації і віват Острозькій академії! Дорогі наші випускники, дорогі наші бакалаври, 4 роки зустрічей з вами. На кожній зустрічі я завершував нашу зустріч з вами уривками з якихось віршів. І сьогодні нашу зустріч я хотів би теж завершити невеличким уривком вірша Кіплінга. Якщо наповниш серце, нерви, жили, коли в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі. Якщо ти вщень наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ належить тобі, сину. Ба більше, ти людина, сину мій. Слава непереможним і відважним воїнам Збройних сил України! Слава, слава, слава! Слава Україні! Героям слава! Віват спудеям, викладачам, співробітникам, меценатам, професорам та випускникам бакалаврів Острозької академії! Віват! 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 Віват!